Ірина Абрамова, волонтерка. З 2014 року активно допомагає військовим, піклується про них, як про власних дітей. Збирає кошти та спорядження, возиться самостійно на передову. Запевняє, що волонтерство – це не робота, це покликання. Доброго ранку. Раді бачити вас сьогодні в нашій студії. І чесно від себе хотів сказати, що те, що ви робите, це дійсно така колосальна робота. І круто, що ви своїм прикладом так показуєте, як варто взагалі зараз у ті часи, які у нас зараз в Україні, діяти взагалі. І перше, звісно, хотіла запитати, ви вже 5 років допомагаєте військовим, так же активно так возити все на передову. Що ви відчуваєте при цьому? Тому що збирати це все якось, організовувати, це ж складно. Але ви це робите. Мабуть, все ж таки щось є, щось штовхає. Бо ж не кожна людина. По-перше, це їхня вдячність. По-друге, це наша країна. По-третє, я вже десятки разів казала, що ось ще один раз і все. Ну, а потім, коли повертаєшся, ну, з іншими проханнями, з якимись, дуже тяжко сказати, що я вже більше не можу, я втомилася. Вони ж не втомлюються, то нам також немає. Це важко більше фізично все підготувати, облаштувати чи психологічно? Та я б не сказала, що дуже важко. Воно, коли щось робиш з бажанням, то воно так само, як і вдома. Щось починаєш робити. Якщо нема бажання, то воно не буде робитися. Якщо є, то воно зробиться. Чим, можливо, ми можемо допомогти? І що зараз потребує армія, можливо? Ну, зараз армія вже не та армія, яка була в 14-му, там, 15-му році, як кажуть хлопчики, голі босі, то зараз уже такого, звичайно, немає. Зараз армія потребує більш так от, точних приладів, там, ремонту авто тих, які ми натягнули волонтери. Так, ну вони просто всі різні, їх потрібно ремонтувати, ще щось. Сказати, чим особисто ви можете допомогти, ну я не знаю, добрим словом, теж дякуємо. Те, що ви розповсюджуєте цю інформацію, це також дуже важливо. Тому що той підйом, який був 14, 15, там ще 16 роки, ну він не може триматися довго. Тобто ну, зараз просто відчувається все ж таки більше спад, так? Ні, люди просто так, волонтерство вже перейшло на більш якісний рівень. Не потрібно вдягати, не потрібно годувати нашу армію. Це все є, це все забезпечує держава. Ну, а ми вже так. А з чого ви взагалі розпочали? Чому так захопили вас це весь кругообіг допомоги? Ну, по-перше, це ще був кінець лютого, анексія Криму, виведення військових частин наших з Криму, потім виїзд разом з чоловіками жінок, і одного дня моя подруга Віка Ворошилова, каже, в геріатричний пансіонат привезли дівчаток, дружин військовослужбовців з Криму, вони з технікою вийшли, потрібно поїхати допомогти, коли ми, звичайно, приїхали. Ну, а тут, напевно, був перший день, коли ми вже, потім нашу 79-ку вивели на Чонгар, потім понеслося. Ви, Сарі, кажете, що волонтерство – це не робота, так? Це не як, це якесь покликання, що має бути щось від себе також ти, щоб допомагати. І має, звісно, бути якась громадянська позиція. От поясніть, будь ласка, це як? Дивіться, покликання допомагати – так, не можна робити добро примусово. Тобто або ти робиш це добро, або не робиш. Якщо ти його робиш за власним бажанням, і не потрібно казати, що мені там важко чи ще щось. Або роби, або не роби. Ну, так завжди було, є і буде. Волонтерство – це добровільно. Тому воно ніяк не може бути роботою. Просто не може. Так в усіх цивілізованих країнах люди, які працюють на будь-яких роботах, там якийсь день неділі присвячують волонтерству. Тобто допомога літнім людям, допомога тваринкам, ну, все, що завгодно. Це в нас просто таке нетипове волонтерство військове. Ну, але ми дійсно були не готові до цієї війни. Тому і громадянська позиція, коли бачиш про те, що зараз знову це все загострюється, і те, що наші хлопці кожен метр цієї землі відвоювали, назад повертали, є одна єдина наша країна. І коли хтось хоче забрати її частину, і є така от збройна агресія, і знову
хочуть віддати ті території, які з 16 по 19 рік наші хлопці знову повертали у склад України, лінію розмежування, скажімо так, відсували поступово. Вчора відкривали дошку нашому десантнику Кокі. Всі стояли, говорили гарні слова, а мені, чесно кажучи, так боліло, тому що Коля загинув в 17-му році, не в 14-му, не в 15-му. Він пройшов бої за аеропорт, це взагалі подвиг наших хлопців. І зараз дійсно лише одна ця тема на устах у всіх і на думках, як, що, чи правильно, чи неправильно, і у кожного своя думка. Так, стосовно цієї. А тут не може бути двох думок. Я вам скажу за свою, а там кожен свої висновки зробить. Є наша держава, Україна, є державні кордони України, є збройний конфлікт, є країна-агресор Росія, про що говорить весь світ. І тут у мене питання, яким чином ми можемо відсувати наші війська? Є наша держава, є наша українська армія. Які можуть бути ще варіанти? Все інше то від лукавого. Позиція. Так. Я знаю, що проводили також, ви організовували віче, так, в Миколаєві нещодавно стосовно цього всього, так? Я одна з організаторів. Так. Взагалі, от ви бачите, люди збираються, можливо, які настрої в місті в нашому? І як взагалі зараз ставляться до всього того, що відбувається в Україні? Просто є люди, які, поясню, чому така в нас пауза, є люди, які хочуть завершити війну за будь-яку, скажімо так, ціну, не дивлячись на те, скільки всього вклали, скільки дійсно було зроблено, і відступати, скажімо так, це вже... Ви знаєте, напевно, волонтери і військові найбільше від усіх хочуть миру. Але це не може бути мир шляхом капітуляції, шляхом здачі території, всього іншого. Ми найбільше хочемо цього миру. І оця от маніпуляція, коли кажуть про те, що так що, нехай далі гинуть наші хлопчики, знаєте, в мене викликає просто такий ступор. Та, значить, ці хлопчики, що зараз, що це хлопчики, а ті, що загинули, це не хлопчики. І пам'ять про їх – це не пам'ять, так? І якщо рік-два тому ми казали, що це наша територія, це наша країна, нашим дітям тут жити в цій країні, то зараз ми раптом зробилися отакі от добрі, щедрі, а ладно, що там тих територій, уже мінус 7% країни у нас анексовано, та нехай ще десяток анексують. Ну, люди добрі, так не може бути. Так не може бути. Незабаром у нас вже День захисника України, так, можливо, якось миколаївці можуть долучитися, допомогти при зборі коштів на ті ж саме на спорядження якісь? Чи? Дивіться, ми в основному збираємося друзями допомогти там на якесь спорядження, ще на щось. Це важливо. Є волонтерський пост на залізничному вокзалі, можна піти почергувати туди хоча б один день в неділю, як це в цивілізованих країнах відбувається, просто поволонтерити один день, якусь допомогу туди занести. Ну, і є в мене сторінка в соцмережах, коли є ситуація дійсно SOS-HELP, то тоді ми можна щось пишемо, так? Можна долучатися, так. Дякуємо ще раз за вашу роботу, за те, що ви робите, дійсно допомагаєте і, я б сказала, мотивуєте також містян якось реагувати на цю всю інформацію. Дійсно. Не залишатися осторонь. Так, тому що День захисника України, я думаю, це не тільки про хлопців, дійсно вони захищають, вони роблять, а це і про волонтерів, які підтримують і допомагають їм там також. Ірина Абрамова, волонтерка, сьогодні була у нас в гостях.